Той вечір став трагічним, як мінімум, для трьох родин, розділивши їх життя на до та після. А ще в одну приніс горе втрати близької людини, обірвавши життєвий шлях молодого чоловіка. Постраждалі згадують все, як страшний сон. І щось на стрічну полосу влітає Лекс синього цвіта і нам в лобове стекло. Ніхто не тормозив, абсолютно нічого не встиг замітити, зразу столкновення, удар, все. Син мій знаходився в реанімації, на другий день його перевели в відділення. Сейчас він в сознании чувствует себя плохо, все болит. В животе, в брюшной части большая гематома. Поломаны у него таз с левой стороны и бедро. И с правой стороны тоже бедро, ну, осколочное, что надо срочно делать операцию. Со стороны 95-го квартала в направлении кольца автовокзала двигался автомобиль Lexus легковой. Значит, в восточном направлении в данный момент двигался автомобиль УАЗ-2103. В ходе дальнейшего движения транспортных средств произошло столкновение. По предварительной информации, которая имеется в следствии, на основании протокола осмотра места дорожного транспортного происшествия, водитель Лексуса выехал на полосу встречного движения. Те, від чого в непідготовленої людини на очі навертаються сльози, а по шкірі біжать мурахи, для інших кропітка щоденна робота. Саме їм доводиться розплутувати та розбирати всі найжахливіші та найдрібніші деталі, серед яких дрібниць просто не існує. Це правоохоронці та правозахисники. Іноді вони зіштовхуються в непримиренному двобої, а іноді, як цього разу, працюють командно, контролюючи та доповнюючи одне одного. Водитель Лексуса пытался подставить водителя. Не водителя, а пассажира Лексуса, видавая его за водителя. Таким образом, пытаясь избежать какого-либо наказания. Як свідчить практика, в зіткненнях Лексусів і ВАЗів саме водії останніх зазвичай призначаються винними. Особливо, якщо вони загинули і не можуть особисто доводити власну правду. Прибувши на місце події, ми побачили очевидну картину механізму ДТП. Також нашу увагу привернув молодий чоловік 87-го року народження, який називав себе пасажиром Лексусу. Бідкався щодо необережності його водія тихенько, але переконливо агітував оточуючих за власне бачення картини дорожньо-транспортної пригоди. Наша колега Наталя навіть зафіксувала та попередила спробу підкупа свідка. Зрозумівши, що справа як мінімум підозріла, правозахисники одразу поїхали до медичного закладу, куди повезли на огляд щодо стану сп'яніння, нібито винуватця трагедії. Водієм виступав нетверезий до неконтактності чоловік, який не в змозі навіть сидіти, погоджувався із своїм статусом та всім, про що б його не запитували. Окрім цього, його ушкодження явно свідчили про те, що під час зіткнення він перебував на іншому боці машини. Здавалось би, картина ясна, але насторожував характер поранення в нього на лобі. Враховуючи те, що вітрове скло Лексусу було пошкоджено саме з пасажирської сторони, стало очевидним, що цей чолов'яга лише виконує кимось відведену йому роль. Справжнім же винуватцем і водієм Лексуса виявився його власник. Він також був доставлений для медичного огляду на стан сп'яніння, який зафіксував важкий ступінь алкогольної інтоксикації. Враховуючи дану обставину, його винахідливість, а також непомірне бажання спотворити результати слідства, переклавши провини на іншого, ми наполягали на утриманні його під вартою. Дніпропетровський суд розділив бачення криворізького слідства і правозахисників та обрав кмітливому горе водію відповідний запобіжний захід. Хочу окремо підкреслити і виділити принциповість і професіоналізм слідчого, старшого лейтенанта міліції Станіслава Чеботар, а також начальника відділу Олександра Гоптарєва, які зробили все необхідне і взагалі можливе для того, щоб саме винний був притягнутий до відповідальності.